Україна провела першу спільну зі Сполученими Штатами Америки інспекцію зброї, раніше наданої Сполученими Штатами. Як повідомили в Міноборони України, відомство разом із представниками відділу оборонного співробітництва посольства США завітали до однієї з військових частин з ревізією. Інспектори перевірили три основні позиції – серійні номери, технічний стан і умови належного зберігання. Наразі триває обробка інформації, утім, за даними Міноборони України, під час спільної роботи зауважень з боку представників США не було. Ну а тим часом у Білому домі вирішили піти на зустріч республіканцям щодо американо-мексиканського кордону і розблокувати таким чином надання допомоги Україні. Президент Джо Байден сподівається на укладення угоди вже наступного тижня, принаймні в Сенаті, де демократи мають більшість. Він додав, що тепер є питання до спікера та республіканців у Палаті представників, чи готові вони діяти так само. І зараз Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, вітаю вас. Доброго ранку, вітаю вас. Отже, пане Володимире, як ви оцінюєте ці події у Білому домі? Наскільки вони сьогодні дають нам оптимізм все-таки вважати, що до кінця січня цей пакет допомоги буде проголосований? Нам, да, треба зберігати оптимізм і сподіватися на те, що врешті-решт і в Сенаті, і в Конгресі знайдуть необхідний не тільки нам, але і їм необхідний компроміс. Тому що врешті-решт питання кордону, яке зараз є дуже актуальним для Сполучених Штатів і дуже впливає на виборчу кампанію, його теж треба вирішити. Потім, якщо про зовнішню допомогу, то там йдеться не тільки про Україну, хоча найбільша частина допомоги передбачається саме для України, але там йдеться і про Ізраїль, про Тайвань, в цілому про міжнародну безпекову позицію США. І в цьому контексті цей компроміс потрібен не тільки нам. І це дає певні підстави для оптимізму, але з іншого боку, я дуже обережний. Оскільки переговори про це питання тривають вже декілька місяців. І наскільки дієвим буде от той компроміс, про який вже йшлося в вашому репортажі, треба дочекатися реальних голосувань в Сенаті, потім в Нижній Палаті. Якщо все буде гаразд, то проголосують. Да. Але ми бачимо, наскільки зараз гострою, конфліктною є виборча кампанія в США. На моїй пам'яті такого ніколи не було. І ми в цьому році будемо бачити особливу виборчу кампанію з великими ризиками, в першу чергу для самої Америки. І тому от кожен такий компроміс, який потрібен в першу чергу самим США і безумовно нам теж в першу чергу, це дуже важливо і будемо сподіватися, що вони такий компроміс знайдуть. Власне, республіканці вимагають від президента США Джозефа Байдена план по Україні. Як ви вважаєте, чи є дійсно у Білому домі цей план і чому досі його не представлено? Чи потрібен він? Чи знову ж таки це все політичні маніпуляції і спекуляції? Дивіться, політичні спекуляції і маніпуляції є з обох боків там насправді. І обидві сторони, республіканці і демократи, пішли на принцип. Щодо вимог плану від адміністрації Байдена, я б в цьому контексті звернув увагу самих республіканців. Ви про план? Будь ласка, у вас, ваші люди в Нижній Палаті Конгресу, керівники профільних комітетів з зовнішньої політики, з оборони, з розвідки, представники республіканської партії представили дуже гарний план. Дуже гарний план по Україні, суть якого в збільшенні допомоги Україні, наданні нам більше і більш якісної зброї. Чудовий план. І думаю, що от можна республіканцям не вимагати план від Байдена, там є питання. Я думаю, що план, в принципі, у Байдена є. Не дозволити програти Україні війну проти Росії. Нам цього замало, чесно скажу. Такого плану нам замало, нам треба більше. І от республіканці, деякі, не всі, пропонують свій план, на мій погляд, план чудовий. Але проблема в тому, що серед тих же республіканців в тій самій Нижній Палаті Конгресу є невеличка група, але дуже галаслива і, на жаль, достатньо впливова, яка взагалі виступає проти допомоги Україні. Так що тут питання не в адміністрації Байдена,
а внутрішній політичній боротьбі, навіть самі республіканські партії. Але от якраз той приклад, який я навів, те, що у самих республіканців є своя позиція. Причому там впливові люди, люди професійні, очільники парламентських комітетів, конгресових комітетів. І тому от, ну, можна взяти за основу цей план, не тільки вимагати від Байдена, а сказати, от у нас вже є конкретна пропозиція, давайте діяти відповідно цій пропозиції, давайте проголосуємо гроші для України і будемо навіть не просто підтримувати, а посилювати підтримку України. Ну, дійсно, ваша правда, тому що от якраз в тому, що республіканці вимагають від Байдена дати Україні більш потужну зброю, зокрема, і ті шатакам з дальністю від 300 кілометрів, якраз і є свідченням того, що у Сполучених Штатах Америки зберігається двопартійна підтримка України, про що говорила в свою чергу декілька днів тому і Оксана Маркарова. Так, ну що ж, пане Володимир, дякуємо вам за те, що долучилися до нас у цій ранковій порі. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.